Одне з головних нововведень – це оновлена схема руху. Це, власне, схема, не карта, тому людина може орієнтуватись по зупинках. Також нове оформлення отримали і шрифти. В громадському транспорті оновили інформаційні стікери, а в автобусах уніфікували та привели до єдиного вигляду правила перевезення пасажирів. В кожному автобусі мають бути витяг з постанови 176, це права та обов'язки водія та пасажира. Зараз у нас у багатьох автобусах вони виглядають отак. Тобто це якась незрозуміла бумажка, в якій дуже часто відсутні якісь норми з прав пасажирів, наприклад, на пільгові перевезення. Зараз ми плануємо зробити їх уніфіковані, такі, що будуть відповідати всім вимогам, і там будуть присутні абсолютно всі права та обов'язки пасажирів. Щодо кольорів, вони залишаться незмінними. Трамваї – гранатові, автобуси – жовті, тролейбуси – лазурні. Три цвіти, тому що це тріада протиположних цвітів, і в городському пространстві це дозволяє дуже швидко чоловіку відслежувати той чи інший транспорт. Він чітко розуміє, це трамвай, це автобус. Щодо пасажирів, дехто оновлений дизайн оцінив. Дякую велике. Спасибо. І ще би порядок навести, як в Європі. Не плювали ви тут. Інші ж на естетику не зважають. Мені лише би удобно було їхати. Мені все одно. Чергове дизайнерське нововведення дніпряни побачать влітку. Чиновники обіцяють представити оновлені табло з номером маршруту. Щодо більш далекоглядних планів, мерія увесь громадський транспорт оформить у єдиному стилі. Нині брендовано 20%. Станіслав Борисенко, Андрій Сергієв, Дніпро-Ньюз.